Король Дроздобород. Була в одного короля донька неабиякої краси, але горда та пишна. Жоден жених не подобався їй, всім вона відмовляла, та ще й глузувала. Якось влаштував король великий бенкет і запросив женихів. Вишикувалися вони в ряд за званням, спершу королі, потім герцоги, князі, графи, барони і нарешті звичайні дворяни. Повели королівну вздовж того ряду, щоб вибрала жениха, але жоден їй не сподобався. Один був затовстий, другий зависокий, третій замалий, четвертий надто білолиций, п'ятий дуже червонощокий, шостий не зовсім рівно стояв. Більш за всіх образила вона одного доброго короля, який мав трохи криву бороду. «Ха-ха, в нього борода, наче дзьобу дрозда», – реготала королівна. І відтоді прозвали короля Дроздобородом. Старий король страшенно розгнівався на дочку і заприсягся, що віддасть її за першого жебрака, котрий підійде до палацу. Через кілька днів під вікном короля зупинився мандрівний співець і заспівав, сподіваючись дістати хоч невелику милостиню. «Покличте його сюди», – наказав король. «Твій спів мені так сподобався, що я віддам за тебе свою дочку. Я заприсягся віддати її за першого жебрака і не відступлюся від своєї присяги». Ніякі благання не допомогли королівні, її обвінчали із співцем. «Не годиться, щоб жебракова жінка залишалася в моєму палаці. Забирайтеся геть звідси», – сказав король. Жебрак узяв дружину за руку і повів, і вона мусила йти за ним пішки. Довго йшли вони і прийшли до великого темного лісу. «Чий це ліс, чия земля?» – запитала стомлена королівна. «Дроздоборода короля, якби ти не відмовила йому, була б ця земля твоя. Ох, я нещасна, нащо мені врода, чом я не вийшла за Дроздоборода?» «Чиї це луки, чия земля?» – знову запитала королівна. «Дроздоборода короля, якби ти вийшла за нього, була б твоя. Ох, я нещасна, нащо мені врода, чом я не вийшла за Дроздоборода?» «Мені зовсім не до вподоби», – мовив співець, – «що ти жалкуєш, чом не вийшла за іншого. Хіба я такий вже поганий для тебе?» Нарешті прийшли вони до малесенької хижки. «А це моя і твоя хатина. В ній ми з тобою будемо жити. А де слуги?» «Які слуги? Ти маєш сама робити все, що треба. Розпали вогонь у печі та звари мені їсти. Я дуже втомився». Але королівна не вміла нічого робити, і жебрак мусив сам докласти рук. Хоч і в нього не дуже виходило. З'ївши нужденну вечерю, полягали спати. Назавтра жебрак збудив дружину ще вдосвіта, щоб поралася в хаті. Так бідували вони кілька днів, поки не з'їли всі припаси. Тоді чоловік і каже: «Довше так не можна. Щоб ми тільки їли і нічого не заробляли, берися плести кошики». Почала вона плести, але цупка лоза подряпала її ніжні руки до крові. «Бачу я, що з цього не буде діла. Візьмись-но прясти, може це в тебе вийде краще», – каже чоловік. Сіла королівна за прятку, але тонка нитка порізала їй ніжні пальці. «Не здатна ти ні до якої роботи, наберуся з тобою лиха. Спробуємо ще торгувати горщиками та всяким череп'яним посудом. Поїдеш на базар». Мусила вона послухатись, не вмирати ж з голоду. Першого дня їй торгувалось добре, бо в такої вродливої жінки люди купували охоче і платили стільки, скільки загадає. Якось сіла вона з краю на базарі, виставила крам, аж тут, де не взявся вершник, наїхав конем на її посуд, потоптав на черепки. Гірко заплакала жінка і побігла додому розповісти про нещастя. «А хто ж сідає з горщиками край базару?» – відказав чоловік. «Бачу я, що ти не здатна ні до якої потящої роботи. Сказали мені, що можуть взяти тебе у королівський палац служницею на кухню за самий тільки харч». І королівна стала служницею на кухні, мусила слухати кухаря і виконувати найчорнішу роботу. Під фартушком ховала вона двоє горняток, складала туди всякі недоїдки і приносила додому, щоб і чоловік мав що їсти. Та ось король того королівства оженив старшого сина і в палаці справляли гучне весілля. Бідна служниця стала в куточок біля дверей, щоб хоч трохи подивитися. Запалили світло, стали входити гості, зодягнені пишно та красно. Королівна з сумом думала про свою долю, проклинаючи себе за гордість та пиху, що довели її до такої ганьби, у такі злидні вкинули.
Слуги вносили до зали смачні запашні страви і часом кидали їй недоїдений шматок, а вона ховала його під фартушок. Аж ось вийшов і сам королевич, весь у шовку та оксамиті, з золотим ланцюжком на шиї. Побачивши вродливу служницю, взяв її за руку і хотів повести у танок. Але як же перелякалася вона, пізнавши у ньому короля Дроздоборода, якого колись так образила. Дроздобород силоміць потяг її до зали, і враз шворка, на якій трималися кишені під фартушком, урвалась, пали горнята, розсипались недоїдки. Гості вибухнули реготом, а бідолашна королівна кинулась тікати. На сходах наздогнав її Дроздоборот і ласкаво звернувся до неї. «Не бійся мене, це ж я, твій жебрак і той вершник, що потоптав твої горщики. Все це я робив, аби зламати твої гордощі та покарати тебе за насміх». Вона гірко заплакала і сказала: «Я тебе тяжко образила і не гідна бути твоєю дружиною. Не плач, усе лихо минулося, тепер ми справимо наше весілля». Щаслива королівна, вбрана у розкішні шати, сиділа за столом поруч з нареченим. Тут були і її батько, і придворні, всі бажали їй щастя в шлюбі з королем Дроздобородом, і почалося справжнє радісне весілля.